Як вирішиться справа, яка весь час у вас на думці? Давайте поглянемо разом. Напишіть в коментарях свій знак зодіаку для того, щоб цей розклад спрацював саме на ваші енергії. Отже, як вирішиться справа, яка весь час у вас на думці? Що вам рекомендують карти? Дивіться, якщо ви дуже довго думаєте про цю справу, карти рекомендують планувати свої наступні дії. Діяти мудро і враховувати свій минулий стаж. Тобто справа швидше за все вирішиться саме на вашу користь. Тут є такі доволі благоприємні, гарні карти, які говорять про якусь певну перемогу, про комфорт, про досягнення. Тобто будьте певні, все у вас обов'язково вийде так, як ви цього бажаєте. Але, знову ж таки, повторюсь, карти вам рекомендують додати більше мудрості, більше якогось зваженого рішення. Не діяти ось так різко, спонтанно, а діяти спокійно, зважено і продумано. Тоді обов'язково все буде так, як хочете цього саме ви.